Нові технології рятують життя. У західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі з'явилося обладнання, яке дозволить лікувати більше маленьких пацієнтів. Як проводять найскладніші операції, бачили наші журналісти. У 10-річного Михайлика пухлина головного мозку. Кілька місяців тому хлопчика успішно прооперували. На самопочуття не жаліється. Хочу перше виздоровити, а потім вже думати, що там робити, буду бавитись. Під час операції лікарі використовують ось такі спеціальні катетери, аби бачити до найдрібніших деталей усе, що відбувається в організмі маленького пацієнта. Катетер заходить через вену, от він його тут кусочок видно, йде собі в серце. Далі той катетер хірург собі контролює, бо він рентген контрастний, його видно на рентгені. Так? Він собі проходить, проходить і виходить там, де зручно Михайлові, і нам виходить отут. Для складних маніпуляцій використовували 40-річний рентген-апарат. Старе обладнання – це більше часу, та й зламатися може будь-коли. Але тепер у західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі з'явився новий цифровий апарат. Це сучасна апаратура, яка має цифрові технології, яка дуже важливо для безпеки пацієнта, має менше радіологічне навантаження. За допомогою нового рентген-апарата медики швидше оперують маленьких пацієнтів, а отже дитина менше перебуває під наркозом. За останні три дні тут вже провели 5 складних операцій. Те саме стосується операцій з ендопротезами, з реконструкції кісток, пересадки кісток. Безпека пацієнта і впевненість в тому, що операція пройшла вдалою, можна підтвердити протягом кількох хвилин або навіть в реальному часі. Рентген-апарат для дитячої лікарні придбали благодійники. Коштувало обладнання понад 2 мільйони гривень. Зазвичай ми не збираємо саме для обладнання або для чогось іншого. Нас підтримують українці, просто тисячі українців. Кожен своїм внеском, він може бути будь-якої суми. І коли лікарня попросила нас купити таке обладнання, тому що вони дуже-дуже його потребували, то ми зрозуміли, що це потрібно, ми порадилися з ними і придбали. Нове обладнання дозволить застосовувати в Україні й найсучасніші світові лікарські методики. У медичному центрі вже підписали договори про співпрацю з різними країнами. І скоро почнуть обмін з однією з провідних американських клінік. Андрій Кравець, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, Руслан Смещук. Подробиці телеканал «Інтер», Львів.